Споживчий кошик українців здорожчає. Про зростання цін на свою продукцію вже попередили аграрії. Пояснюється новою вартістю палива та відключенням з електрики. Чого чекати далі? Чи доведеться платити ще більше за хліб та борщ з м'ясом? Цінники на популярну продукцію вивчала Вікторія Дмитренко. Столичний ярмарок на стовпчику, термометра майже 30. І хоча аномальна липнева спека потрохи спадає, наслідки від палючого сонця, кажуть фермери, відчувають і досі. Так, домашню картоплю, кажуть, ще не всю викопали, бо земля як камінь. Через це вже доводиться міняти цінники. Ціна за кіло домашньої картоплі вже стартує від 40 гривень за кіло. Картоплі немає, маленька вся. Вона ось цього виросла без одного дощу, вона дощу не бачила. Ґрунтових огірків, що витримали спеку, на базарі майже немає. На ядках тепер переважно тепличний продукт. Було 65, а за останні тижні ціна підскочила подекуди до 80 гривень за кілограм. Бо і світло дороге, і вимикають. Ще й на додачу здорожчання палива. Все дорожає, що я можу сказати? Ясний перець, і бензин, і доставка, і солярка, і бензин, все впливає. Загалом цей сезон став справжнім викликом для аграріїв. Через погодні умови ризикуємо втратити до 15% на пізні групи зернових та олійних. Такі попередні прогнози експертів. Лише однієї кукурудзи можемо зібрати менше на 10 мільйонів тонн, ніж торік. Ціни восени можуть зрости на всю продукцію. Зараз у нас ще фактор сезонності додається, яйця також будуть частково зростати в ціні. І чому? Тому що світло, самі розумієте, буде погіршуватись врожай зернових, зокрема по кукурудзі. Вона найбільше постраждала через спеку. Відповідно, корми з неї вони будуть здорожчувати. А це, безумовно, вплине і на вартість від годівлі худоби, відповідно, і на ціну м'яса. А через перебої зі світлом постає питання зберігання усього врожаю та виробництва товарів до столу. Без електрики дешевого хліба і випічки точно не буде, каже продавчиня смаколиків Марина. Процентів на 10 піднялася. Ціна майже міняється кожного тижня, росте потрішки, але вона піднімається і піднімається. Воно сюди входить і світло, і зараз, якщо подорожає солярка на перевозку. Потрохи повзуть вгору ціни на продукти і в супермаркетах. Буханці вже поважчали на кілька гривень. Повзе вгору і молочка. Плюс 10% до старої ціни. А що з купівельною спроможністю? Українці кажуть, нині зайвого не купують, консервують, але небагато. Хочу таки зробити аджику. Трошечки, але зробити. Пів порції зроблю. Так, трошечки. Поки сезон купують переважно овочі та фрукти, а ще доїдають старі запаси. А у нас ще торічні гриби вже лишилися. Та попри виклики економічні і погодні, дефіциту продуктів точно не буде, заспокоюють експерти. Зібраного врожаю вистачить усім. Принаймні, поки можемо споживати за доступною ціною ґрунтові томати. Їх можна купити навіть по 20 гривень за кілограм. Вікторія Дмитренко, Олександр Корецький. Ми Україна. Марафон «Єдині новини».